Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. І останнє на сьогодні виступ у суперфіналі, після якого ми дізнаємося ім'я переможця. Зустрічайте Сергій Соловйов з Запоріжжя з авторською піснею «Весна». Сергій Соловйов. Як на небі зорі зійдуть, а все місто вкриє ніч. Сни мої до тебе линуть, тільки ти поклич. Світ на серце прилягає, дитина вже мовчить. Послухай, мамо рідна, як за вікном мімливо дощ йде, а ти на самоті. Сховаєш моє серце, завжди мою любов тобі несе. Вікном пінливо дощ іде, а ти на самоті. Авторською чудовою піснею. Дякуємо Сергію за потужний виступ у другому етапі. І зараз даємо слово твоєму тренеру. Олю, прорекламуй ще раз свого підопічного. А ми що мені рекламувати? Він так заспівав, що я зрозуміла, що в його голосі, в його енергії зовсім немає ніякого потолку. Все вище, вище і вище. Я хочу тобі сказати велике дякую за цей сезон, за твій талант, за твою душу. Я дуже-дуже прошу, дайте цьому прекрасному хлопцю шанс. І ми теж побачимо велику зірку і мужчину на сцені, бо в нас їх мало. Сергій Соловйов, голосуйте за нього. Тисніть код 16 на короткий номер 7576 0900 900 016. Голосуйте! Хіба не заслуговує Сергій стати переможцем 12-го сезону «Голос України»? Він заслуговує. Це Сергій Соловйов, місто Запоріжжя. Дякуємо тобі! Отже, зараз ще раз дивимось на виступи наших суперфіналістів у другому етапі. Я ще раз закликаю всіх вас голосувати, адже тільки ви, телеглядачі, вирішуєте, хто ж сьогодні переможе. Давайте ще раз подивимось найкращі уривки виступів суперфіналістів. Дивимось. Сливу годину і
Отже, за Давида Маскісу тисніть 0,2, за Василя Палюха 0,6, за Марію Квітку 10 і за Сергія Соловйова 16. На короткий номер 7565. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екранах. Це наші суперфіналісти. Саме ви, телеглядачі, вирішуєте, хто переможе у другому етапі. Нагадаємо, це 12-й сезон «Голос України». Тренери у цьому етапі не мають вже своїх власних відсотків, не мають свого власного голосу, щоб віддати його своєму суперфіналісту. Все залежить виключно від вас. І нагадаємо ще раз, чергове, що чим більше повідомлень, чим більше ми отримуємо дзвінків від вас, чим більше ми зберемо коштів за голосування, абсолютно всі кошти, зібрані телеканалом, ми передамо на закупівлю засобів для розмінування до окупованої території. Так, абсолютно точно. Тому голосуйте. І ще раз нагадуємо, що саме все у ваших руках. І зараз, як телеглядачі, ми збоку дивимося на все і не розуміємо, хто з цієї четвірки повинен сьогодні перемогти. Можливо, це буде один голос, який вирішить це питання. Можливо, два, можливо, кілька. Але тільки ви це вирішуєте. Зараз хвилюються тренери, зараз хвилюються наші суперфіналісти. Я думаю, що зараз всі наші глядачі, всі, хто нас дивляться, тримають в руках свої смартфони і впевнено тиснуть ті цифри, які відповідають їхнім улюбленим виконавцям. А сьогодні є за кого голосувати. Нагадаємо вам, що це неймовірний 12-й сезон. Сезон «Голосу незламної країни». І ця енергетика, яку ми зараз відчуваємо на станції метро «Майдан Незалежності», вона справді неймовірна. Скільки тут відбулося революцій, скільки ми тут захищали свою свободу і скільки тут наші кияни, гості столиці, ховаються від бомбардувань. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».